Делегація Служби зовнішньої розвідки Росії ціла відвідала північно-корейську столицю Пхеньян та обговорила посилення співпраці у боротьбі зі шпигунством. Пишуть про це державні ЗМІ КНДР, це нам передає Reuters. Російська делегація перебувала у Північній Кореї з понеділка по середу. Директор Служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Наришкін і міністр державної безпеки Північної Кореї Рі Чан-де поінформували один одного про міжнародну та регіональну ситуацію щодо Корейського півострова та Росії. Про це повідомляють державні ЗМІ КНДР. Під час візиту представники російської розвідки міністерства також провели переговори на робочому рівні. Обидві сторони обговорили подальше посилення співпраці для боротьби з постійним зростанням шпигунства і змовами з боку ворожих сил, пишуть ЗМІ КНДР. Північно-корейська делегація, яка перебуває у В'єтнамі на чолі з директором міжнародного відділу трудової партії КНДР Кім Сон Нам, також зустрілася 26 березня в Ханої з постійним членом секретаріату Центрального комітету Комуністичної партії В'єтнаму Труон Тхі Май. За повідомленнями державних ЗМІ КНДР, вони обговорили зміцнення співпраці та покращення відносин. Пхеньян прагне розширити дипломатичну взаємодію після локдауну, спричиненого поширеннями ковіду. Ось так бачимо. Ну, це ж, звісно, те, що ми чуємо на поверхні, для чого Сережа Наришкін їздив до КНДР, але розуміємо, що ці всі, які шукають державну зраду англосаксів і в цьому всі свої біди, вони не просто так зустрічалися. Очевидно, там йшлося і про чергові якісь передачі і обмін зброєю, можливо, якимись ресурсами, тому що знаємо, що Північній Кореї, очевидно, потрібні ядерні розробки від Російської Федерації і не тільки. Поки один приїжджає, інший виїжджає. Посол Російської Федерації виїхав із Польщі після інциденту з ракетою, яка залетіла туди, куди їй очевидно треба було, бо так Росія промацує НАТО на міцність і на реагування. Після того, як на територію Польщі пролетіла ракета, запущена Російською Федерацією по Україні, польське міністерство закордонних справ, нагадаю, викликало до себе російського посла Сергія Андрєєва. Але посол Сергій Андрєєв вирішив нікуди не ходити і покинув територію Польщі. Це сталося після того, як його викликали до Міністерства закордонних справ для пояснень щодо інциденту про проліт ракети 24 березня. Інформує про це польське радіо. Вказується, що прес-секретар МЗС Павло Вронський повідомив журналістам, що посол Росії у Польщі Сергій Андрєєв не приїхав до штаб-квартири МЗС, не захотів пояснювати інциденти з російською крилатою ракетою, яка порушила повітряний простір Польщі. Російське посольство в технічній ноті повідомило МЗС, що того не буде в країні з 26 березня по 4 квітня. В свою чергу глава МЗС Польщі Радослав Сікорський повідомив, що російського посла не висилали, не просили про його відставку, просили про пояснення. Польща найближчим часом обіцяє відповісти Росії за порушення повітряного простору країни і антидипломатичні дії посла Російської Федерації, який відмовився, зморозився, скажу теж антидипломатично, ну так як говорять в Росії, і не захотів прибути до МЗС з Варшави у зв'язку з цим інцидентом. Нагадаю, 24 березня російська ракета порушила повітряний простір Польщі в районі населеного пункту Осердув Люблінського воєводства. Там вона пробула 39 секунд. Поляки кажуть, ну ладно, не так багато можна не збивати, але згодом Владислав Касіняк-Камиш заявив про те, що військові збили би російську ракету, якби у них була упевненість у тому, що вона прямує до якоїсь цілі країни. А у Збройних силах Польщі заявили, що не стали збивати ракету, щоб не створювати ризик для місцевого населення. Згодом розказали і в Міністерстві оборони, і Міністерстві закордонних справ Польщі про те, що спільно з НАТО напрацьовують концепції, плани, алгоритм, вони назвали так, збиття таких зальотів ракет, порушення повітряного простору НАТО в майбутньому, як діяти з російськими оцим тестуванням, промацуванням. Звісно, вже багато експертів кажуть, що не НАТО це хороша ідея, бо тоді ці ракети будуть збиватися над нашими головами, над західними регіонами нашої країни. Можливо, цей алгоритм пропрацює, звісно, більш реалістично, але, до речі, саме 24 березня підіймалися і польські винищувачі, і американські винищувачі, 4 винищувачі борти в небо. І не лише коли ця ракета вже залетіла, а просто коли були сигнали повітряної тривоги оголошені в Україні, почервоніла вся наша мапа, то і поляки теж уже, на відміну від минулих разів, піднімали в небо свою бойову авіацію, розуміючи, що загрози від терористів, вони масштабуються далі, щоб там не казав російський нікчема Путін про те, що він не збирається атакувати НАТО і взагалі не збирався атакувати Україну. Для чого Наришкін їздив до КНДР, що насправді ховається за заявою Путіна про те, що він не збирається атакувати НАТО і не збирався атакувати Україну, бо я бачу тут зовсім інші анонси, а в другій частині ми всі відчуваємо 11-й рік зовсім іншу реальність. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, долучається до мого ефіру. Борисе, привіт, рада бачити. Слава Україні! Вітаю, героям слава!
Путін каже, я на НАТО нападати не буду, це все інсинуації, з дочками якимись зустрівся в Тверській області, значить з'їздив, або хтось схожий на нього, зараз подивимося, обговоримо. Каже, якої НАТО, я нікого взагалі. Європу атакувати не буду, СВО йде по плану, мощь авіації, просто бойової на ура, якої майже не залишилося в Російській Федерації. Борисе, ну коли Путін каже, що він щось не буде робити, зазвичай це робиться все зовсім навпаки, чи не так? Ну да, в принципе, задача Путина намекать постоянно, что он может напасть. Хотя мы с вами понимаем прекрасно, что два варианта событий возможны. То есть при нападении Путина на одну из стран НАТО. Первый, НАТО действительно в полной мере применяет 5-ю статью. И, фактически Альянс выступает на защиту, потому что НАТО — это оборонный союз, на защиту той страны, на которую напал Путин. Или же еще второй вариант возможен. НАТО выражает глубочайшую, прям очень подземную, сильно закопанную обеспокоенность и начинает переговоры, Путин, не делай так, что ты хочешь, там, и так далее. Вот какой из вариантов будет? Благо в НАТО, в Альянсе, есть те, кто и первый сценарий может применить, это не благо, конечно же. Точнее, нет, первый — это жесткий, да, прям супер. Но есть и те, кто будет говорить, давайте разговаривать, чего ж там, ракета залетела 39 секунд, это ж немного. Путин заедет на танках в Литву на 39 километров, это ж не так много. Чуть-чуть, ничего страшного. То есть есть и вот такие. Поэтому как поведет себя Альянс, сказать сложно. Но реакция в последнее время на кучу провокаций со стороны Российской Федерации, я говорю и про сбитые американские беспилотники, и про лукашенковские вертолеты в Польше, и про ракету второй раз, уже даже не второй раз залетающий, про шахеды, которые падают на территорию соседних с нами государств. Вот это все, оно говорит о том, что Путин проверяет все дальше и дальше. Сейчас 39 секунд. Потом минуту будет ракета. Поэтому Путин атакует, конечно, он не готов нападать на НАТО. Не готов. Но провоцировать и угрожать, это его прям среда, стихия.